Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна історія. Звати мене Сергій, і сьогодні ми продовжуємо, а точніше розпочинаємо нове виживання за Чеченську Республіку у 2000-х роках модифікації Millennium Dawn з режимом Іронмен на еліті. Отже, друзі, так як попереднє відео вчорашнє залетіло на нашому каналі, я вирішив вам показати, як вижити за Чеченську Республіку, перемогши Російську Федерацію. Ну і зробимо такий невеличкий бонус, адже в кінці наших фокусів, які доступні на стартовій кампанії, в нас є або підписати статус-кво з Російською Федерацією, ну або зробити повстання в Ічкерії. Я все ж таки думаю, що ми зробимо повстання Ічкерії, не знаю, які це буде мати наслідки, але судити будемо вже після перегляду даного відеоролика та ділитися враженнями в коментарях після його також перегляду. Ну а тепер я намагаюся, як ви видите, побудувати ту ж саму лінію оборони. Ну, лінію оборони трошки я поміняю, тому що я захоплю провінцію Буйнак. Добре, мені підказали підписники в коментарях, що треба зробити дві провінції. Я думав над тим, але, чесно кажучи, трошки профукав. Тож, сьогодні ми будемо виживати в двох провінціях. Те ж саме, що і було вчора. Ми будуємо лінію фронту, ми робимо партизанську тактику. Два генерали, один фельдмаршал. По максимуму будемо їх прокачувати. Але так як ми граємо на еліті з режимом Іронмен, у нас тільки одна спроба, і у нас дуже великі дебафи стосовно нашої армії. Тож буде дуже важко, це точно, але водночас і дуже цікаво. Я буду радий показати вам новий підхід до Чеченської Республіки, адже якщо ви виживете за Чеченську Республіку, і можливо ми подивимося, що нам принесе фокус Ічкерія, повстання в Ічкерії, як це сильно попливає на Російську Федерацію, ми можемо з вами продовжити нову альтернативну історію, яка буде, певно, набагато краще. Вибираємо собі останній рубіж, це дає оборона плюс 4, атака плюс 3, організація дивізії плюс 8%. Дуже сильно допоможе нам. В Буйнакс заходять російські війська, тут танки, вони оточили нас як лише тільки могли. 2, 4, 5, 6 дивізій, плюс додаткові 2 резервні дивізії. Допомога грузинських наших товаришів буде незабаром. Ну і поки що на нашу столицю не насувається російська чума. Але ситуація дуже тяженька, тому що ви видите, хоча в нас ми і ведемо бої в місцевостях, в гірських місцевостях, це єдине, що нас спасає. Так як російська армія, яка має дефіцит логістики, дефіцит своїх там оснащення, пального, вони мають дебафи, власне, введення війни на таких гірських місцевостях. Це дає нам нагоду перепочити, побудувати лінію оборони, побудувати окопи, які необхідні для будівництва, можливо, навіть подальших наших планів у відвоюванню Грозного, Шалі та всього чеченського народу. Але ворог атакує, ворог підступний, він вже атакує нашу столицю. У нас 1% некапітуляції. Тобто, якщо війна буде продовжуватися дуже довго, цей 1% він стане фатальним для нас, так як їхня бомбардіровка нашої місцевості також несе дебафи для народу. Народ буде втомлюватися від війни, в нас стабільність 48%, 86% підтримка війни. Натомість ми виконуємо майже всі фокуси, які необхідні нам для того, щоб відкрити останні два найважливіші фокуси: мир з Російською Федерацією або повстання в Інгушетії, Ічкерії точніше, чи Інгушетія. Вводимо оборону за допомогою командного ресурсу, це сильно допомагає нам затримувати ворога. Видимо, що навіть на еліті у нас є шанси дійти до фокусів за мирний договір, в помощь Катару, і це, напевно, передостанній такий фокус, який допоможе нам відкрити останній. В Буйнакс атакують російські війська. Те, що ми взяли дві провінції під контроль, це дійсно хороша порада, я про неї забув, я думав, що не знаю, що я думав, але це в дійсності правильна стратегія на виграння та відтримання проти Російської Федерації, адже це підвищує наші шанси, і ті війська, які відступають з тієї чи іншої провінції, головне, щоб там, звісно ж, не захопили столицю, дає шанс нам продовжити ведення нашого супротиву. Але завжди є одне але. Хоча нам і допомагають союзники через фокуси, в нас є оснащення, наша армія, відверто кажучи, не є надпотужна, лише складається з міліції. Відкрилися нам два фокуси. От бачите, у нас є оснащення, оснащення непогане, його вистачить для того, щоб тримати оборону. Но дивізії – це взагалі гаси світло. От дивізії, те, що в нас 3 дивізії міліції і там підтримка невеличка, ну дуже слабо. Добре би було, щоб було більше фокусів, ну по суті, на укріплення армії, там на очки досвіду, це би вже щось могло бути в подальшому набагато зліпшувало би нашу ситуацію. Ну і виконуємо ми останній фокус шляхом на повстання в Інгушетії. Ви видите, що ми дійшли на еліті з Іронменом до статусу КО з Російської Федерації, до виконання даного фокуса, і по суті ми вже вижили. Я вибрав сугубо другий варіант для того, щоб показати вам, тому що і самому цікаво, що нас чекає попереду от, за фокус повстання в цій Дагестанській республіці. Може вона нам допоможе, може вона розтягне війська російські. От дивіться, ми влаштували повстання в Дагестані. Ми підняли повстання в Дагестані нашому сусіді і, можливо, це допоможе нам розтягнути руські війська. Тут навіть от говориться в основному цьому більді, що можливо це нам допоможе. Я не впевнений, що розтягування російських військ допоможе у виживанні за Чечню і протистоянні чеченського народу проти російської армії, але те, що Дагестан повстав, і те, що у нас відсутні подальші фокуси, говорить лише про один фактор, що оборона і наше протистояння заходить у глухий кут. Ми виконали, по суті, всі свої наявні можливості. Хоча б, якби ми вибрали статус-кво з Російською Федерацією, то наша кампанія би се завершила. Але тепер ми видимо, що російські війська дійсно відступили. Вони дали нам трошки перепочити в Буйнаксі і в нашій останній провінції, дали нам можливість побудувати лінію наступу, підготовитися. Навіть дагестанські війська захопили Шалі, але їх розносять. Махачкала, руська армія заходить у столицю, Дагестан буде точно капітулювати, в них немає сили, натомість вони тиснуть уже наші війська. Видите, що не витримує натиску наша армія, російські дивізії повернулися ще з більшою силою. В них і дійсності є дефіцит пального, але це не вистачає, за те, що їх дуже багато, навіть, ну що ми там знищили, 40 танків чи 60 танків. Це ніякі втрати в такій великій війні, навіть у гірській місцевості. Війна може тривати максимум там до 2001 року, може би ми протрималися до 2003 року. Можливо, це якось повпливало на переобрання Володимира Путіна, я не знаю. Але в даній альтернативній історії те, що Дагестан повстає, воно нічого нам не допомагає у веденні війни проти Російської Федерації. А те, що відсутні фокуси після того, як Дагестан повстав, це говорить нам про те, що розробники не подумали, що такий варіант, можливо, буде розглядатися. Хоча там би було дуже цікава альтернативна історія. Так як ідуть вибори, дивіться, березень 2000 року, там якраз вибори йдуть президента Російської Федерації. Провал чеченської кампанії і повстання в Дагестані дестабілізувало би внутрішню політику Російської Федерації. Це ви самі розумієте, що могли би відбутися повстання в інших республіках. Це би, можливо, розпочалася громадянська війна в Росії. Це би було, напевно, скинення Путіна в 2000 році. Це все реально, це все можливе, але розробникам треба зробити на це акцент. І хоча ми програли нашу кампанію 9 квітня 2000 року, але програли ми її не із-за того, що не було де і чим оборонятися, із-за того, що дійсно були відсутні фокуси. Ну, тим не менше, у сьогоднішній альтернативній історії я показав вам, як справді вижити за Чеченську Республіку на еліті з Іронмен режимом, хоча в нас тут відкриваються фокуси Ахмат Кадиров, кадировська ячейка оцих фокусів, ну воно нам ні про що не говорить, тож саме відкриваються нам економічні фокуси, тож саме от бачимо, що будемо могти грати за кадировську таку гілочку по фокусах, ну це вже певно не дуже цікаво, адже ми знаємо їхню історію. Далеко би було цікавіше, напевно, продовжити наш випуск, який буде стосуватися незалежної Чеченської Республіки, яка виграла проти Російської Федерації. Треба розробникам дійсності проробити фокуси після поразки Російської Федерації в Чечні, які би це мало наслідки. Я вважаю, що для Росії це би було катастрофічні наслідки. Ну а для Чечні це би був шанс, також як і шанс для таких республік, як Дагестан, і інші республіки Російської Федерації, Кавказу, які би могли повстати, з'єднати там якусь федерацію і, певно, із-за низької стабільності в Росії стати незалежними державами. Ну а наразі, друзі, я всім вам дякую за перегляди, не забуваємо підписуватися на канал, ставити вподобайки, ділитися своїми друзями про канал Альтернативна історія. До побачення всім і хай вам щастить!